Анатолій Васильович, відбулась комісія обласна СТЕП та НС, пройшла вже міська комісія. Чи є якісь зміни в карантинному режимі в нашому місті, чи є якісь пом'якшення? Так, звичайно, хотів би довести сьогодні до подільчан, що ми на сьогоднішній день, і це нас радує, прийшли до того, що на території міста обласною комісією суттєво покращилися показники з коронавірусом, тому нам послабили карантин, і що буде важливою віхою в продовженні наших отих послаблень, які ми вже зробили до цього моменту. На сьогоднішній день комісія ТЕП та НС обласної державної адміністрації, значить, прийняла рішення ті обмеження, які були визначені в 20-му протоколі їхньої комісії, в 21-му, 22-му і 23-му протоколі, вони фактично на сьогоднішній день поставляються на територію міста. Що це, будемо так говорити, значить для нас? Для нас це значить, перше, що ми відновлюємо роботу всіх установ і закладів, де були працівники, які робили на дистанційки, вони можуть на сьогоднішній день вернутися всі на свої робочі місця і вже працювати повністю в робочому режимі. Згідно цього рішення, значить, і нашого рішення, і так далі, ми дозволяємо з завтрашнього дня, будемо так говорити, роботу в наших закладах соціального захисту. Ми дозволяємо роботу наших закладів дошкільної освіти. Ми дозволяємо роботу наших закладів шкільної освіти, в тому числі це і підготовка до зовнішнього оцінювання і так далі, яка у нас чуть-чуть, будемо так говорити, в зв'язку з карантином, притормозилася. Далі відновляємо роботу в повному обсязі, це пасажирські автомобілі перевезення на міжміському сполученні і міжрайонному сполученні. Крім того, на сьогоднішній день, згідно протоколу обласного, нам дали можливість, тобто місту дружним дали можливість нашим всім мешканцям без перешкод добиратися в інші населені пункти, тобто всі пасажирські поїзда, всі пригородні поїзда, які до сьогоднішнього дня не зупинялися на території Подільського району міста Подільськ, будуть зупинятися. Одне єдине, що прошу всіх мешканців вийти на офіційні сайти нашої залізниці і вже більш конкретно подивитися час прибуття поїздів, час відправлення поїздів і так далі, щоб це не було проблем. Я думаю, що наша залізниця, ми сьогодні обговорили це питання, наш начальник вокзалу вже всіх запевнив, що вокзал, в принципі, готовий до прийому відвідувачів в тих умовах, які ми працюємо проти епідеміологічних, тому я думаю, проблем ніяких не буде. Як тільки потяги наші будуть встановлюватися, все буде організовано і люди будуть мати можливість доступно їхати або в то, або в друге місце. Крім того, ми відновлюємо роботу всіх закладів фізичної культури. Тобто, якщо ми раніше ограничували роботу наших залів закритих і так далі, зараз ми не ограничуємо, звичайно, там є свої вимоги до цих залів, скільки повинно бути людей, скільки повинно бути, як повинно бути організовано сам процес. Сам процес і так далі. З дотриманням цього, вже маємо право відкрити їх, працювати в повному обсязі. Значить, крім того, ми згідно рішення, протокольного рішення номер 27 обласного, ми дозволяємо відновити роботу наших релігійних організацій, тобто вони з дотриманням санітарних норм, то те ж саме там є свої вимоги. Я не буду більш конкретно останавлюватися, тому що для кожного напрямку є свої санітарні вимоги. Тому всі повинні подивитися. Тому я говорю, ми відкриваємо заклад релігійно, звичайно, з їхнім дотриманням. Також відновлюємо роботу наших всіх інклюзивно-ресурсних центрів і відновлюємо роботу закладів, я вже сказав, загальної середньої освіти, тобто освіти в цілому. Ми практично готувалися, були закуплені дезінфікуючі засоби і всі останні заходи, які необхідно було провести в цих закладах, допустимо, щоб зараз відкрити дитячі садочки і школи. Фактично за кошти місцевого бюджету ми закупили всі матеріали. На сьогоднішній день тільки організаційно подивимося, скільки там пару днів там працювати вже в повному обсязі. Тобто хочу сказати, що на даний момент і в відповідності до нашого протоколу ТЕПННС міського і в відповідності до тих рекомендацій, які нам дала обласна державна адміністрація, ми більш-менш виходимо на режим уже реального нормального життя у місті Подільськ. Тобто в нас фактично запрацюють всі сфери нашої життєдіяльності, і я думаю, що мешканці міста Подільська, а також ті гості, які
які будуть вже більш, будемо так говорити, просто приїжджати до нас, що місто запрацює і ми вийдемо з тої ситуації. Звичайно, я розумію, що багато було питань, що і не було, будемо так говорити, доходів у людей, не було роботи, тому що деякі остановилися. Але я думаю, що в найближчий час, і якщо ми всі, будемо так говорити, правильно поймемо це питання, значить ми всі виконаємо те, що місто опять запрацює в тому режимі, в якому працювало. Одне єдине, що хотів би звернутися до всіх мешканців міста нашого, до всіх гостей, як би там не було, але ситуація складається в тому, що ми на сьогоднішній день по Україні маємо піки негативні захворюваності на COVID-19. Так, у нас за останню неділю фактично було 4 випадки, а то все фактично по нулям. Ну, в деяких наших містах, в деяких наших сусідів, значить, захворюваність пішла. Тобто, спалахи там є і так далі. Я хотів би, щоб наші всі мешканці зрозуміли, що ця проблема нікуди не ділася. Вона може десь чуть-чуть, будемо так говорити, не в тому напрямку, зараз іменно в місті і так далі, хоча ми і тестування проводимо, все і так далі, але дотримуватися заходів безпеки, як дотримувалися, так і необхідно дотримуватися. І як на базарі, і як в транспорті, і як у приміщеннях і так далі. Тобто я хотів би, щоб кожен відповідально віднісся до цієї проблеми і не наражав себе на небезпеку та окружаючих. Тобто дотримуватися тих заходів, які передбачені в санітарних правилах, і я думаю, у нас все буде нормально. Ми вийдемо з цієї ситуації достойно і відновимо роботоспособність нашого міста і життєдіяльність, будемо так говорити, на той рівень, який був до цієї проблеми. Вагому, будемо так говорити, внесок внесли наші медицинські працівники, користуючись нагодою, що у них завтра свято, День медицинського працівника. Я хотів би від імені комісії ТЕПТ-АНС щиро подякувати всім працівникам медицинським за їх мужність, відданість. В першу чергу це лікарям та медицинському всьому персоналу нашої Подільської міської лікарні, нашого центру первинно-медико-санітарної допомоги, нашим медицинським працівникам шкіл і дитячих садків, які активно приймали участь на наших блокпостах, нашим медицинським працівникам, які обслужують людей похилого віку на території міста. Також би хотів, звичайно, в цей день поздоровити всіх інших медицинських працівників, які працюють на території нашого міста. Це і Подільська районна лікарня, де їхній центр ПМСД, це і наше медичне училище. Звичайно, хотів би поблагодарити наших медиків, бригади швидкої допомоги. Вони теж вклали свій великий, будемо так говорити, і вагомий внесок в те, щоб ми з тими проблемами, які були по коронавірусу, ми справлялися більш успішно. Тому щиро вітаю їх за їхню мужність, за їхню підтримку, за їхню, будемо так говорити, самовідданість своїй професії. Бажаю всім здоров'я, удачі, і щоб в них в професійному плані все складувалося так, як повинно складуватися у медицинського працівника.